корисне сміття. Все більше українців стають екосвідомими. Люди починають розуміти, це може бути корисним не лише для природи, а й для гаманця. Зокрема, з того, що раніше викидали чи палили, можна зробити компост. Він допоможе ґрунту не тільки відновитися, а й підвищить родючість землі. Про добрива без витрат. Секрети садівників слухала Анастасія Вірхова. Пермакультурний центр у Дніпрі працює на території храму ікони Божої Матері Іверської. Тут 6 років вирощують сад прямісінько на колишньому звалищі. Вже виростили майже 250 рослин – від полуниці до інжиру. Лілія працює в центрі нещодавно, але вже може розказати головні секрети правильної переробки відходів. Для цього ми беремо отакий контейнер, який валявся на смітнику. Вкладаємо все листя. Ось такий мішочок. Робимо дирочки і через рік, прошу глянути, отака родючий ґрунт. Способи утилізації відходів різні. Один з них – мульчування. Це вкривання поверхні ґрунту соломою, перегноєм та бадиллям. Ще один спосіб – створення заглиблених ямок. Викопана траншея на штик лопати. І куди я цілий літній сезон і весінній викладувала пошарово всі відходи. Проливала їх водички, перешаровувала ґрунтом. І поряд з вами буду висаджувати наступного року сюди ж уже рослини. Для компосту підійде все – від листя до кухонних відходів. Жінка каже, такі добрива безкоштовні, а ще дозволяють виростити десятки кілограмів екологічних овочів та фруктів. Я не використовую ніяких пестицидів, я не використовую ніяких мінеральних добрив. Це все природнє компостування для підняття родючості ґрунту. Але щоб врожай наступного року був добрий, треба ще й провести санітарну обрізку дерева. Ми зрізаємо все те, що дивиться вниз. Непотрібного сміття для лілії немає. Все, що росте на городі – це природний ресурс, у тому числі і гілочки, впевнена садівниця. Можна напхати в мішки і винести на смітник, а можна зразу ж кинути під дерево. Можна замовити подрібнювач, ось він, і теж замульчувати прикореневу зону під деревом. Запаління трави, сухостою та сміття передбачена не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність. Тож компостування дозволяє бути не тільки екосвідомим, а й законослухняним. Для фізичних осіб штрафи складають від 340 до 1360 гривень. Це рішення адмінкомісії. А якщо особа юридична, то від 720 до 1700 гривень. А ось щодо панелишнього листя, яке залишається на алеях, в парках та скверах міста, то його можна і не прибирати, кажуть у міськраді. Ще в 2006 році був прийнятий закон України, в якому сказано, що не треба трогати, треба залишати це листя під корінням дерев, і в лісопаркових зонах їх не треба збирати, тому що вони захищають корневу систему рослин. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».